Вадим Зеленюк – майор окремого загону спеціального призначення Омега Північного об'єднання Національної гвардії України, учасник російсько-української війни, загинув 22 серпня 2022 року, захищаючи Україну. Сильний, відважний та сміливий, багаторазовий чемпіон і призер України та Європи по бойовому самбо і дзюдо, чемпіон Європи по універсальному бою. Ще зі шкільних років юнак з-поміж однокласників вирізнявся щирістю та відвертістю, завжди був готовий прийти на допомогу. Морально стійкий, завжди мав свою точку зору і вмів її відстоювати. У 2010 році, після закінчення Київського національного університету внутрішніх справ, пройшов шлях від офіцера бойової штурмової групи загону спеціального призначення та боротьби з тероризмом одного з підрозділів Північного об'єднання до інструктора зі спорту першої категорії групи неолімпійських видів спорту спортивної команди клубу Національної гвардії України. Від 2014 року постійно виїжджав на ротації, виконуючи бойові завдання на сході нашої держави. Спочатку повномасштабного вторгнення військ РФ на територію України Вадим входив до складу групи, завданням якої було проведення розвідки цілей та коригування артилерійського вогню в Київській області. Завдяки умілим діям та надважливої роботи була здобута цінна інформація для подальшого просування сил ЗСУ. Вадим проявив себе хоробрим офіцером, який, ризикуючи життям, один з перших у складі групи рухався по маршрутах можливого знаходження противника. В ході розвідки групою були виявлені ворожі маршрути патрулів, спостережні пости та командний пункт. Були визначені точні координати скупчення броньованої техніки близько 24 одиниці, які було передано артилерії ЗСУ. В результаті проведеної роботи групою, в яку входив Вадим, був відкритий безпечний шлях та лінія оборони перенеслась на 12 кілометрів до населеного пункту Бузова. Завдяки добре спланованому плану дій та злагодженості групи, яка залишалась на всьому відрізку маршруту непоміченою ворогом, було зібрано багато важливої інформації. З червня чоловік брав участь у штурмових діях в місті Северодонецьк. В ході запеклих боїв на території Северодонецького авторемонтного заводу він проявив хоробрість і не зупинився перед переважаючими силами противника. Завдяки злагодженим діям групи, професіоналізму кожного військовослужбовця була проведена яскрава операція з захоплення адміністративної будівлі заводу та взяття в полон шістьох військових РФ. За даними, які вони надали, стало відомо про сили та засоби противника, що згодом допомогло проводити контрнаступ у визначеному напрямку. Від липня спецпризначенець входив до складу групи застосування ПТРК «Стунга», майже кожного дня проводячи розвідку місцевості в сірій зоні на Донецькому напрямку для вибору зручної позиції для застосування комплексу. 22 серпня група отримала завдання відбити штурмові дії ворога та закріпитись на визначених рубежах. За допомогою двох розрахунків ПТРК «НЛОУ» Вадим знищив дві ворожі БМП разом з екіпажем. Коли залишки ворожої піхоти зайшли на позицію, гвардієць один з перших висунувся на зустріч чисельним силам противника та вступив у бій. Військовослужбовці, прикриваючи один одного, просувалися далі і далі, знищуючи живу силу противника. Рокуючи на зустріч смерті, крок за кроком Вадим разом з побратимами відвоювали захоплену землю. В ході пересування майор Зеленюк, прикриваючи побратимів та відводячи вогонь на себе, отримав вогнепальне поранення, однак продовжував наступати та вести вогонь. Пересуваючись між позиціями, група потрапила під мінометний ворожий обстріл, який коректувався аеророзвідкою противника. До чергової ворожої групи залишалось декілька метрів, але в цей момент осколком міни Вадим отримав поранення, яке зупинило його життя. Геройський вчинок побратима надихнув кожного військовослужбовця групи. В результаті зачистки ворога було повністю знищено та відкинуто від лінії оборони. Вадим загинув на полі бою як справжній герой, віддавши найцінніше – своє життя, врятувавши своїх побратимів. Майор Вадим Зеленюк за мужність та героїзм, проявлений під час виконання службово-бойових завдань, нагороджений медаллю за військову службу України та поданий на вищу нагороду орденом «Золота зірка» звання Героя України. В українського захисника вдома залишилися батьки та сестра. Висловлюю співчуття рідним та близьким.